Новачками гірника «Спорт» стали гравці середньої лінії. 30-річний Андрій Скарлош грає у центральній зоні. Він є вихованцем дніпровського футболу, а до нашої команди прийшов із харківського «Геліосу». Я доволен. Я хотів працювати з цим тренерським штабом, з Сергієм Пучковим. Тому я доволен, що я попав у цю команду. І тут всі умови для того, щоб прогресувати. Поля, от, побачите, самий тренажерний зал, все тут є. Хороший колектив, отличні ребята, і многих я знаю вже, тому ніяких проблем там не було. Отлично все зараз. 25-річний Богдан Боровський також півзахисник, але у контрольних матчах здебільшого грав на правому фланзі. Він вихованець Олександрійського футболу. Минулого року грав за Кремінь. Я рад, що підписав контракт. Хороший клуб з хорошою інфраструктурою і в таблиці. Ну, я думаю, одні плюси тільки, що я тут оказався з хорошим тренером. Я думаю, буду прогресувати і рости як футболіст. Для кожного футболіста контракт – це впевнено в завтрашньому дні, тому спокійно тепер готуюсь на чемпіонат. Головний тренер гірника «Спорт» Сергій Пучков задоволений тим, що у команди з'явилися вже два нові гравці. Это два полузащитника. Боровский играет правого хава, может и правого защитника мы пробуем его. Скарлош в середине, как бы и атакующий, и обороняющий, ну, центральную зону. И мы как бы довольны тем, что мы приобрели этих футболистов. У четвер, 8 лютого, гірник «Спорт» завершив другий тренувальний збір. Тепер команда збереться через три дні, аби продовжити підготовку. Під час третього тренувального збору гірник «Спорт» запланував матчі із «Інгульцем-2», харківським «Металістом» та черкаським «Дніпром».